щодня цікаві екскурсії та веселі розваги. Я буду вот так стрелять, понял? А где они попадаешь? Качать надо. А ще нові знайомства, навчання та робота з психологами. Ми з дітьми мали заняття на різні психологічні тематики. Основне завдання цих занять – це однозначно було дати ресурс дітям, допомогти їм розкритися, допомогти їм проявити свої найкращі сторони, десь, можливо, торкнутися до своїх слабших сторін, так, і працювати над їхнім розвитком. Окрім цього, діти мали багато спортивних занять, багато розваг, басейн. Двотижневий відпочинок для постраждалих від війни дітей організували благодійники на Ужгородщині. Цього літа проводять вже третю зміну табору для дітей. Фундація Олени Зеленської профінансувала 4 наші зміни тут. Кожна зміна триває у нас 2 тижні. І за одну зміну ми маємо змогу взяти 46 дітей з прифронтових територій. Це діти, які внутрішньо переміщені особи, діти військових, діти, які втратили домівку, і загалом діти, які зараз переживають досвід війни. Софія відпочити на Закарпатті приїхала з Дніпра. Дівчинка розповідає, емоції додому везе позитивні. Це яскраві емоції, у нас дуже смішна команда, дуже яскраві ментори, у нас дуже суперові, тут дуже класно і тепло. Так що я не хочу звідти уїжджати. Так, прильоти я бачила і чула, і це все ощущала, але це було в Дніпрі. І це було дуже страшно. Зараз розслабляєшся тут і спокійно себе відчуваєш. Табір для дітей безкоштовний. Батьки подавали заявки на участь онлайн. Програму сформували так, щоб діти мали змогу відпочити у безпечному місці, спілкуватися з однолітками, розвинути власні таланти та креативність. Я беру відбитки пальців у кожного і робимо сердечка. А в тебе що за процес? У мене теж на пам'ять бандани з ладонями нашої команди. Організатори табору сподіваються, що змогли допомогти дітям відволіктися від проблем сьогодення пережитого, а ще подарувати їм корисний відпочинок та незабутні спогади.